В Северодонецке презентовали проект перспективного плана формирования территориальных общин Луганской области. Руководители районных администраций, мэров городов, поселковых голов и председателей сельсоветов ознакомились с основной целью реформы – децентрализацией власти, а также формированием дееспособных территориальных общин. Можна территориальна громада – це територіальні громади сіл, селищ, міст в результаті добровільного об'єднання. Створити спроможну територіальну громаду можливо тільки за умов об'єднання, коли, укрупнившись, об'єднавшись із іншими громадами, в одну спроможну вони всі разом стають сильнішими у фінансовому, соціально-економічному плані, беручи на себе повну відповідальність за розвиток своєї території. Перспективний план состоїть із паспортів і графічного плану територіальних общин, які одобрили в Мінрегіоні 29 мая. Директор Офісу реформ Луганської області Сергій Тихановський представив графічну карту цього плану. Частина – це мапа, це маленька копія. Є в електронному вигляді, на якій відображені межі пропонуємих спроможних територіальних громад, їх потенційні адміністративні центри та всі населені пункти, що увійдуть до складу кожної цих громад. План розроблювався для території підконтрольної Україні. На ній знаходиться 12 районів, 3 міста обласного значення і 194 діючих територіальних громад. В ході реформи будуть створені 24 дієспособних територіальних общин.